Друзі, всім привіт! Нещодавно компанія Bolt, відома як сервіс таксі, запустила в Києві оренду самокатів. Справді, сервіс був запущений ще в жовтні 2019 року, але він працював тільки на території Юніт Сіті. А з 7 серпня цього року, 2020, він доступний поки в центрі Києва. Ось наразі я хотів би спробувати їм скористатись. Подивитися, що він все представляє. Отже, запускаю мобільний додаток Bolt на смартфоні. Переключаю з режиму таксі на Bolt самокати або Bolt Scooters. Бачу, що неподалік від мене всього-навсього 4 хвилинах ходьби є вільний самокат. Я його резервую. Ну що ж, пішов я до нього тепер. Я, власне, підійшов до самоката. Тепер нажимаю кнопку «Scan» для того, щоб розпочати поїздку, і шукаю QR-код на самому самокаті. Ось він. Так, і старт райд, або почати поїздку. Тут у нас попередження, що я в зоні обмеження швидкості. Окей. Так, проходжу інструкцію, що з усім згоден. Опс, і тут чомусь я не можу почати поїздку. Я не можу виконати дану дію. Досить дивно. Так. Ну що ж, друзі, я з невідомих мені причин не можу почати їхати. Останнє, наразі я просканував QR-код, але чомусь Ryanair is not available. Отже, спробую ще раз просканувати QR-код. Можливо, зараз вийде. Так, хтось інший зарезервував цей самокат. Досить дивно, тому що тільки я його резервував. Хто ще міг його зарезервувати? Знову те саме на двох QR-кодах на цьому самокаті. Так. Добре, відміню тоді цю резервацію. Добре, що хоч безкоштовна відміна, я, до речі, не знаю, ніде не знайшов інформації, скільки коштує відміна, чи скільки вона може бути безкоштовною, скільки хвилин може бути зарезервований самокат. Так, ну що ж, давайте спробую ще раз просто відсканити QR-код на самокаті. Так, почати поїздку натискаю. Окей, почати. Ха! Перемога! Самокат розблочено. Так, це означає, що я вже почав поїздку. Так, я зараз все ж в зоні обмеження. Якщо я тут припаркуюсь, я отримую штраф 100 гривень. Оскільки тут цей самокат хтось до мене залишив, значить, я так розумію, ця людина отримала штраф. Окрім того, я маю обмеження по швидкості, яке не вказано. Так, можна тільки здогадуватись. Ну що ж, буду їхати. Щоб почати поїздку, потрібно зробити ось так. Я їду, але ніяких обіцяних 25 км за годину тут немає. Я їду десь зі швидкістю 7 км за годину. Це максимальна швидкість, яку він розвиває. Виною тому може бути моя зайва вага. Моя вага складає 96 кг, що досить немало. Ну і 7 км за годину, ну просто реально, це швидкість пішоходи 5-6 км за годину. Загалом я не задоволений. Реально, рука на газ наповну. У мене таке враження, що я ось стану, але я все ж таки не стаю, я їду. Що вам сказати? Можливо, якщо ви важите 60 кілограм, вам недоцільно дати показ самокатів. Ось зараз під горочку їду, навіть не став. Все-таки не став, але швидкі сповільнились десь до 4 кілометрів за годину, ну приблизно. Загалом Bolt
мінімум, якщо важкість 90, я гадаю, самокати не ваш варіант. Крім того, нічого не зрозуміло з зоною для паркування. Чи можу його паркувати в помаранчевій зоні, чи в коричневій зоні. Чи там все-таки буде платити штраф 100 гривень. Отже, спробую завершити поїздку тут, в коричневій зоні. Отже, я маю сфотографувати самокат, що я тут припаркував правильно, згідно всіх правил. Отже, фотографую. Окей, так. Ага. Отже, я тут не можу залишити його. Або я можу, але заплачу штраф 100 гривень. Давайте ще покатаємось, зараз поїду в центр. Загалом, як тільки я виїхав з зони обмеження швидкості, вона суттєво зросла. Тепер вже я не їду 5-7 км за годину. Тепер самокат розвиває швидкість десь до 20. Ну і київські бордюри. Загалом я їду зараз 2 км за годину. Тому що це вулиця Володимирська, яка починається біля Саксаганського. І тут гірка. Ну, десь тут схил 10%. Ну, зараз я починаю вже трохи пришвидшуватись. Десь 8 км за годину. Трошки менше схил. Схил збільшується 5-6 км за годину. Загалом під горку їхати, ну, напевне, краще, ніж йти з вітерцем. Якби я в таку погоду, коли досить гаряча, висока температура повітря, десь близько 30, і такі хмари, тобто такий парниковий ефект, чи що, тобто вологість повітря досить висока, дуже жарко, і може бути спітнілим. Коли йти по вулиці, серед асфальту, особливо під гірку. Рівні поверхні, швидкість досить висока, приходиться навіть скидати. Трохи трясе від плитки. А зараз я спробую взяти самокат на баркаді своєї дружини. На цей раз без резервації. Просто відсканував код і поїхали. Ну, тут все вийшло з першого разу. На Софіївській площі з першого разу букав самокат, розпочав поїздку. Ну, а з гірки взагалі потрібно тільки гальмувати. Тепер я катаюсь не один, взяв на тестування дружини. Ну і як висновок, хотів би з вами поділитися остаточною інформацією по зонах в Києві. Отже, в Києві є головна зона, це зелена, це центр міста і до Дорогожичею. Тут у нас можна паркувати, брати самокат в оренду і закінчувати прокат. Коричнева зона – це зона обмеження швидкості. Тут самокат буде їхати зі швидкістю пішохода 5-7 км за годину. Тобто, моє твердження про те, що це моя зайва вага, було невірним. Ну і червона зона, тут взагалі не можна паркувати самокат. І штраф буде, як і, до речі, в коричневій зоні, 100 гривень, якщо тут залишити самокат. Буду завершати поїздку, бачите, зона дозволена. Завершаю поїздку. А, десь ви приїхали його? Так, так. А звідки ви їхали? Звідки хочете, тут будь-де ви можете залишати. Так, зараз я маю його сфотографувати. Так, це я. Ага, цей. Все. І ось 124 гривні. Немає. Отже, фіналізуючи, йду мої поїздки в аплікусі Bolt, але, на жаль, тут поїздок на самокаті не можна знайти, тут тільки поїздки на таксі, а квитанція за поїздки на самокаті приходить на e-mail. В мене в дружини вийшло 124 гривні 75 копійок, це майже за 30 хвилин
прокату. Хочу порівняти, скільки це б нам коштувало, якщо б ми викликали таксі. Аналогічно з Софійської площі до Фокстроту на Антоновича, це було б нам в 2,5 рази дешевше, 46 гривень. Так, більше того, навіть якщо викликати бізнес-клас, це було б дешевше. Давайте заради інтересу порівняємо ціни на аналогічний сервіс Bolt самокат в інших містах Європи. Отже, в Ризі, столиця Латвії, початок поїздки буде коштувати безкоштовно. Хвилина, перші 5 хвилин будуть коштувати 22 євроценти, це тобто 6,50 гривень. І через 5 хвилин 11 євроцентів, тобто 3,50. Ну, власне, якщо взяти 20-хвилинну поїздку, це, в принципі, буде виходити плюс-мінус те, що в Києві. В Вільнюсі, Литва, столиця Литви, початок поїздки буде коштувати, так, самокат виберемо, 30 євроцентів, тобто 10 гривень, і кожна хвилина буде коштувати 4,90 гривень, тобто 15 євроцентів. Ну, так само плюс-мінус, якщо 20-хвилинна поїздка, це буде близько 80 гривень, 70-80 гривень, тобто 2,5-3 євро. Ну і в Таліні це, власне, батьківщина компанії Bolt. Початок поїздки безкоштовний і хвилина 15 євроцентів, тобто 4,80-4,90. Ну і ще одна київська альтернатива самокатам – це велосипеди від BikeNow. Тут 20 гривень за півгодини. Ну, досить економно в порівнянні з самокатами. Отже, розуміючи сервіс Bolt самокатів, перше плюс те, що даний сервіс з'явився в Києві, в Україні. Це досить популярний вид послуг в Європі. Ну і другий плюс те, що це екологічний вид транспорту. Ви не забруднюєте оточуюче середовище. Ну і, напевне, ще третій плюс в тому, що коли затори, дійсно можна дещо швидко переміститись з точки А в точку Б. Ну і четвертий плюс це те, що все ж таки для центру міста вони досить багато дає. Тобто їхня розповсюдженість досить висока. Серед мінусів, перший мінус це те, що це занадто дорого. 2,90, тобто 3 гривні за хвилину користування з понеділка по четвер, або 4,95 гривні з четверга по неділю. Ну це занадто, тому що, наприклад, сервіс прокату авто Гетьман Кар коштує, їхні ціни, наскільки я пам'ятаю, стартують з 3,90, тобто 4 гривень. Також даний сервіс, він дорожчий за таксі майже 2,5 рази. Другий мінус – це те, що зона покриття занадто мала. Третій мінус – це те, що все ж таки потрібно їздити по автодорозі. Ну, знаючи київські автомобільні дороги, це досить небезпечно, але правила є правила. Четвертий мінус – це все ж таки якась певна глючність сервісу, з якою я стикнувся, і незрозумілі, що, де я маю зробити. Отже, 4-4 вибирати вам. Для себе персонально я вирішив, що я буду ними користуватись чисто по фану, коли от просто мені там захочеться, знаю, в парку Шевченка прокататись, чи, наприклад, другий кейс, коли я йду, наприклад, через той же парк Шевченка, мені потрібно до Олімпійської, наприклад. Я беру самокат, це мені по дорозі, ось тут я його бачу, я відсканив, проїхався, 5 хвилин я там. Ну, такі два кейси я для себе бачу в його користуванні. А так, щоб резервувати, ну, можливо, зникне ця глючність сервісу і резервування буде більш зрозуміліше і доступніше. Тому що, ну, я сподіваюся, пофікситься, тому що вони тільки 7 серпня запустились в Україні. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, ставте лайк. Підписуватись на свій канал я не буду вас просити, тому що я не визначився з форматом свого каналу на YouTube ще.